Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому попрощались з двома загиблими військовими. 13 місяців невідомості. Рідні військовополонених і безвісти зниклих долучились до 80-ї акції «Поверніть героїв з полону». Чотирилапий герой України, мінорозшуковий службовий собака, отримав орден. У Хмельницькій міській ритуальній службі зібрались рідні, знайомі, друзі та інші містяни, аби попрощатися із загиблим прикордонником – 53-річним Андрієм Войноловичем. Він загинув 17 лютого на Луганщині, розповідає його тітка Яніна Думанська. Патріотичність була на першому місці. Він настільки, в нього прическа, цей селедець, жовто-блакитна стрічка кругом позав'язана – це обов'язково з 14-го року. За її словами, Андрій Войнолович у цивільному житті змінив кілька спеціальностей. Був і охоронцем, і працював з кіньми. Повістку отримав у травні минулого року. І ми думали, що як піде він на цю комісію, то його не візьмуть, тому що у нього хвора печінка і з дитинства. Але він пішов і сказав, що я йду. І все. Знав з дитинства Андрія Войноловича його друг Андрій. Востаннє він бачився з Андрієм Войноловичем у грудні, коли він приїжджав додому у відпустку. Він дуже просив, щоб я за батьком подивився, там, бо він фізично майже не виходить з квартири. В неділю мені вже подзвонили, сказали, що його дроном вбило. Андрій Войнолович власну сім'ю мав давно, каже його тітка Яніна Доманська. Він в розводі, немає дітей. Так було б, ще було б кому його пам'ятати. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалася і 48-річним воїном Сергієм Кінзерським. Він загинув 17 лютого на Донеччині, розповіла сусідка і подруга сина загиблого Діана Шейкіна. За її слів, Сергій Кінзерський прослужив кілька місяців. Спочатку він робив взуття, клеїв, шив взуття на заводі. Він міг робити все руками, але його забрали. У Сергія Кінзерського залишились син та дружина. Обох воїнів поховали на алеї слави кладовища у мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький. 60 українців долучилися до 80-ї акції у Хмельницькому «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону», розповіла Суспільному координаторка заходу Леся Стебло. Каже, сьогодні зібрались рідні військовополонених і безвісти зниклих. Як от Тетяна, котра приїхала на акцію з Кам'янець-Подільського району. Вона – дружина зниклого безвісти військового 4-ї танкової бригади. Ми всі рідні звертаємося з проханням, щоб нас почули, наші рідні зниклі безвісти. Ми за них не знаємо ніяких відомств, нічого. Ми вас просимо, благаємо, допоможіть нам знайти і повернути наших рідних оборонців, які зараз невідомо де. Коли нацгвардієць Олег Манжура їхав у відпустку з передової, його бабусі, каже, принесли повістку до війська на його ім'я. Літня жінка, онук якої 2 роки на війні, вирішила. Прийшли з лихою звісткою. Моя бабуся такого шоку не витримала, в неї стався інсульт. Олег Манжура родом із села Заставці, що на Старосинявщині, де і живе донині його бабуся. Розповідає, у столиці вивчився на ювеліра. Мені подобалось найбільше виготовляти це ексклюзивні вироби. Перетворювати метал з безформеної субстанції на щось прекрасне – особливе задоволення, каже Олег. Якось пригадує, для бізнесмена Житомирщини переплавив кілограм золота. Ми робили ланцюжок вагою 600 грам, золотий хрест з комбінацією білого, жовтого золота та бенового дерева, такий масивний, з діамантами. Ми займалися розробкою та виготовленням колекцій в класичному стилі для дівчат, для жінок. У свої 23, каже, впевнено стояв на ногах. Остання зарплата була 60 тисяч. Але 1 березня 22-го року постукав у ворота військової частини. Спонукали до рішення взяти до рук зброї, каже, події в Ірпені і Бучі. Вважаю, що люди, цивільні люди, не повинні таке переживати, і тому потрібно боротися з навалою. Минулого року, каже Олег, добровільно перевівся до штурмової бригади Нацгвардії «Спартан» і на початку 2023-го воював у Бахмуті. На першому ж бойовому виході я вже
в нас був поранений, я йому накладав турнікет. Нас оточили вороги, там в Бахмуті відстань до них мінімальна, бої йшли 20-25 метрів. Поранення отримав від уламків гранати, розповідає Олег, врятувало спорядження. Осколок потрапив, два осколки потрапило в ногу і один прошив кінчик носа, наскрізь отак. Декілька осколків застряло у шлемі, декілька в спорядженні тут. З травня 2023-го брав участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку, розповідає нацгвардієць. Був командиром штурмового відділення. 5 травня, якраз на моє день народження, ми невеликою групою поїхали займати нові місця дислокації у Запорізькій області. Ми участвували в боях під Роботино, дуже напружених, дуже важких, особисто для мене. Тому що майже кожний бойовий вихід я був задіяний. Одного разу, розповідає рядовий, довелося прибиратися замінованим лісом. Основна група піхоти відправилась на передній рубіж, а ми не мали з ними зв'язку взагалі ніякого. І вирішив самотужки віднайти цей підрозділ. Віднайшов стежку по замінованому лісі, сам її протоптав, яка згодом перетворилася в таку мережу доріг. Думав, та як завжди, про дівчат, про сім'ю. Нині його підрозділ відбиває атаки окупантів на Запорізькому напрямку. Після відпустки, каже ювелір, долучиться до побратимів. Після перемоги ділиться планами, залишатися військовим не збирається, а повернеться до ювелірної справи. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Це мій товариш, друг і напарник, мій собака Ос. Разом ми вже працюємо на протязі 2 років. У серпні йому буде 4 роки. Він дуже активний, грайливий. Бельгійська вівчарка Ос не тільки вправно долає будь-які смуги перешкод, розповідає його кінолог, молодший лейтенант Степан Вакуленко. Він вправно розшукає вибухівку, як от зараз на відкритій місцевості, і за 20 секунд знаходить. Це без підготовки, це бачили як наживо. Ми з ним неодноразово розміновували деокуповані території, також виявляли не один десяток мін. Початок Великої війни Степан з Осом запам'ятали добре, каже кінолог. Ми з Осом зустріли повномасштабне вторгнення у місті Краматорськ. Він сам відчув, так би сказати, на своїй шкурі, що це таке ракетний обстріл, масивний удар. Степан каже, Ос спочатку розгубився в метушні під звуками обстрілів, та ненадовго. У нього був такий переломний момент, коли він сам не знав, що йому робити під час повномасштабного вторгнення, де відчув, що я завжди його охороняю, оберігаю, і він вже більш активніше почав виконувати свої завдання. Він не злякався, він взагалі не боїться вибухів, пострілів і тому подібне. В зоні бойових дій та на звільнених територіях Степан з Осом допомагали саперам, врятували не одне життя, за що Оса нагородили орденом собаки Героя України, каже кінолог. Так, це перша нагорода, яку ми отримали безпосередньо за розмінування і за активну участь у підтримці Збройних сил України. Але я сподіваюся, це не остання його нагорода. Капітан 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру Поділля Ольга Ворознюк каже, Ос серед 12 собак-героїв, які прикрашають тематичний календар, створений кінологічною спілкою України. Ос дійсно справді герой, тому що ця собачка не один десяток мін знайшла і успішно виконує завдання за призначенням. Разом із своїм кінологом дуже часто, де сапери не можуть з міношукачами знайти міну або саморобні вибухові пристрої через наявність великої кількості металевих обламків, саме собакою своїм унікальним нюхом може допомогти саперам і врятувати не один десяток життів. За її словами, до календаря увійшли світлини службових собак Нацполіції, прикордонної служби, Нацгвардії. В календар так попали собаки, які були в полоні, які знаходили вибухівку, мінорозшукові собаки. Собаки, які знаходили, допомагали з-під завалів знаходити людей. Тобто дійсно собаки-герої. Зі слів Ольги, кошти від продажу календарів планують витратити на бронежилети, шоломи й окуляри для службових мінно-розшукових собак. А для Оса, каже кінолог, найбільшою винагородою за службу є його рожевий м'ячик, мовою кінологів, а портовий предмет, з яким Малінуа готовий бавитися хоч цілий день. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.